Привіт, друзі! Усіх вітаю на нашому каналі, каналі Мороз Лайф, який висвітлює життя та роботу в Чехії. Сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, як візи, точніше видача віз тимчасового захисту в Чехії. Чому про це піде мова? Тому що з'явилася не так давно інформація, на початку червня, що Чехія припиняє видачу цих віз. І це так трошки, знаєте, насторожило, тому що війна ще триває в Україні, вторгнення Росії не припиняється, і ті люди, які хочуть поїхати з України, які ще вагаються, вже не мають змоги приїхати до Чехії. Ну, це так була така інформація на початку червня, що з 15 червня 2022 року Чехія припиняє видачу тимчасового захисту цих віз. Розібравшись з цим питанням, як завжди, там спочатку була одна інформація, потім далі вже розібралися, що насамперед Чехія нічого не припиняє, тобто це міф, а Чехія продовжує видавати ці візи, але з 15 червня 2022 року Прага припиняє видачу цих віз. Тобто все є в інших містах, а Прага закривається. Закривається центр Височани, центр для біженців, який всіх брав до себе і далі розподіляв уже по середньочеському краю. Це край, який відноситься до Праги. Тобто вона на зараз переповнена, і ці візи там не видаються. В інших містах, там, як, такі як Брно, Плзень, Острава, Оломоуц, все це є, всі візи видаються, тобто з цим питань нема. Чому так вирішили? Ну, насамперед, на зараз, на 14 червня 2022 року, коли я записую це відео, то в Чехії перебуває офіційно 371 тисяча біженців з України. Це офіційно. Неофіційно не знаю. Можна сказати, що ще трошки більше. А в самій Празі перебуває близько 100 тисяч. Тобто представте, Чехія, ну, вона невелика за розміром, але всі хочуть в великі міста потрапити. І, звичайно, це Прага, це столиця Чехії. Тож всі їдуть туди, там зараз переповнено. Насамперед, головна проблема, яка залишалась ще й на початку переїзду людей, це житло. Це також питання гуманітарної допомоги і так далі. Тобто я ще раніше казав у своїх відео, що скоро вже будуть відміняти гуманітарну допомогу в розмірі 5000 корун, якщо люди отримують безкоштовне житло, якщо люди отримують безкоштовну їду, тобто їжу, якісь речі. Це зараз по талонам видають ці ж волонтери. Тобто, якщо це все отримується, то гуманітарна допомога в розмірі 5000 корун на чоловіка, на особу відміняється. Це важливо, щоб ви це знали, якщо хтось цього не знає. Для тих людей, які приїхали сюди, в Чехію, ця допомога була автоматичною для всіх на початку. Потім вже змінили ці правила, тому що основною задачею стоїть знайти людям роботу, отримати цю візу, отримати страхівку на один рік. Зараз також буде мінятися правило, не на 365 днів буде страхування людини, а на 150 днів. Тобто це все ще будуть дивитися по поводу цього питання. Це дуже важливо знати, ця вся інформація є на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії. Посилання завжди залишаю під відео, читайте інформацію, там є українською мовою, все написано. От. Стосовно того питання, хто має право на тимчасовий захист, хто не має права, з якими документами були перед початком війни, в Чехії були чи в іншій країні, також там все написано. Я, на жаль, не юрист, не адвокат, я в цих питаннях не
зовсім сильно розбираюся, але там є основна базова інформація, щоб зрозуміти, чи вам дадуть цю тимчасову візу, чи не дадуть. Особливо хочу відмітити той момент, хто має тут, в Чехії, або перебував в Чехії по візам довгостроковим, тобто мали робочу карту і її за яким-то там за якою-то причиною зрушили, відмінили і так далі, то, на жаль, на тимчасову візу, на тимчасовий захист права ви не маєте. Це важливо знати, там це все написано. Тобто вони це пояснюють тим, що ви не перебували в Україні на той момент, коли розпочалася війна. Тобто ці візи тимчасового захисту, які дають прямий доступ до ринку праці, це страховка, покриває повністю ваше життя і ваше перебування тут в Чехії, тільки для тих людей, які були в Україні на той момент, коли розпочалася війна в Україні. Тобто це важливі ці моменти, їх треба знати. Із цих 370 тисяч людей, які приїхали з України, це і діти, і бабусі, дідусі, тобто пенсіонери, вони тут всі перебувають. Із цих 370 тисяч знайшли роботу офіційно близько 70 тисяч людей. Це переважно жінки, є також чоловіки, але тут чоловіків зараз в Чехії не вистачає катастрофічно на деяких підприємствах і потребують дуже багато чоловіків. На жаль, з України неможливо потрапити на даний момент всім чоловікам, які хочуть поїхати працювати. Я не знаю, може щось зміниться в подальшому та будуть приїжджати сюди, але також це все якби під питанням стоїть, тому що незрозуміло, як буде видаватися та чи інша віза в посольствах Чехії в Україні, у Львові та Києві. Тобто, як будуть працювати ці візові центри, тому що деякі регіони знаходяться, на жаль, під обстрілами, і не всі регіони зараз знаходяться в захисті. Тобто, це також питання поки що закрите, його не треба задавати і питатися, як там буде, так чи далі. Це треба за цим всім слідкувати, за поліпшенням ситуації, в першу чергу, в Україні. Тобто робота тут є, робота залишається. Чехія залишається однією з найкращих країн по рівню безробіття. В цьому місяці він складає менше, ніж 3% від всього населення. Тобто дуже багато роботи, дуже багато підприємств працює. Так що з цим питань нема. Зараз основне питання, основна проблема – це житло. Із інших новин скажу, що почав курсувати потяг Regiojet із Праги до Львова та Києва. Для людей, хто хоче повернутися із Чехії в Україну, досить багато людей повертається додому, то є такий потяг. Почав він ходити 11 червня, і там досить прибавлива ціна. Для тих людей, хто має український паспорт, до Львова білет коштує від 229 корун, а той, хто їде до Києва, буде коштувати там від 639 корун. Тобто це робить конкуренцію автобусам, тому що автобуси стоять від 1000 там, до 1200 корун, в залежності того, куди ви їдете, до якого міста. Ну, так було раніше. А зараз з'явилася змога трохи дешевше поїхати додому для тих українців, хто бажає повернутися до своєї країни. Також, друзі, ті, хто перебуває зараз в Чехії по візі тимчасового захисту, не забувайте, якщо ви міняєте місце перебування в Чехії, переїжджаєте з одного міста до іншого, там, то треба про це повідомляти на протязі 3 днів до цизінецької поліції. Треба обов'язково повідомити, що ви змінили місце перебування, місце прописки своєї. Це дуже важливо. Тому що якщо ви цього не будете робити, то поліція просто буде вас карати штрафами, а вони можуть досягати 3000 корун. Я думаю, це нікому не потрібно і це нічого не коштує вам, аби піти
просто та поміняти вашу прописку. Це важлива інформація. Також інша інформація щодо перебування в Чехії для тих людей, які приїжджають з України та отримують візу тимчасового захисту. Перші 5 днів після отримання візи ви отримуєте транспорт повністю безкоштовно. Тобто можете їздити потягами, трамваями, в залежності від того, де ви там перебуваєте, автобусами. Безкоштовно перші 5 днів. Далі вже у вас є можливість придбати за спеціальними цінами квитки на місяць або на 3 місяці, в залежності від того, скільки ви плануєте перебувати в Чехії. Також це в кожному регіоні свої ціни. Це важливо. Знаходьте це все в інтернеті, в гуглі, читайте. Якщо не можете знайти, є телефон на сайті МВС Чехії, гаряча лінія, говорять українською. Звертайтеся туди. Запитуйте, де вам купити квитки на місяць чи на 3 місяці, там вже будете вирішувати самі. Ну що, друзі, ось така інформація, яку я хотів з вами поділитися. Сподіваюся, що вона для вас була корисна. Не забувайте підтримувати наш канал своїми вподобайками. Хто не підписався та не зробив ще цього, то підписуйтеся. Ну а ми вже з вами зустрінемося в інших випусках. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!